новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Дві дорожньо-транспортні пригоди стались на автодорозі Житомир-Чернівці та одна у Хмельницькому в ніч проти 12 жовтня. Травмованих немає. Правоохоронці виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. Патрульні зафіксували 40 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, невиконання вимог дорожніх знаків та керування автомобілем, розмовляючи по телефону. На службу 102 надійшло 55 викликів. 11 дітей народились впродовж доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 4 дівчинки та 7 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення медичного закладу Тетяна Плейзор. Найменша вага новонародженого малюка – 2 кілограми 700 грамів, найбільша – 4 кілограми 200 грамів. Хмельниччина вступила перед епідемічний період захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. За її словами, найнадійніший метод профілактики грипу – це вакцинація. Самощеплення захищатиме організм впродовж сезону грипу, попереджуватиме ускладнення та сформує імунітет. Щеплена людина хворіє, навіть якщо в тому випадку, як я тільки що назвала, набагато легше. І саме головне, в неї нема ускладнень і не буде летальних випадків. Це однозначно. Хочу сказати ще, що імунітет виробляється людиною після щеплення саме менше 2 тижні, а найкраще – місяць. Тому поки ще епідемія не розпочалась, жовтень – саме є той місяць, коли щеплення треба робити. За словами заступниці директора першої хмельницької аптеки Олени Возненко, вакцина від грипу в аптечних пунктах міста є. Аби отримати щеплення, охочі повинні спочатку звернутися до лікаря за дозволом та рецептом. З цим рецептом клієнт підходить, йому видають сумку холодильник, і запроваджують маніпуляційно, даємо і проведуть вакцинацію. Тому обов'язково дотримуватись холодовий ланцюг, тому що ця вакцина має зберігатись при температурі 2,8 градусів. Це є обов'язковою вимогою. Крім того, обов'язково для того, щоб провести маніпуляцію, показати чек, на якому вказані години і хвилини, коли бажаючий придбав цей препарат. Це має важливе значення, тому що ці штами чутливі на температурний режим. Більше про це розповість моя колега Тетяна Ворожцова у наступних випусках новин. 300 курсантів Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького влаштували флешмоб до Дня захисника України, який, нагадаю, відзначають 14 жовтня. На плацу вишу вони утворили спочатку тризуб, а потім карту нашої держави. На цьому відео видно, як прикордонники вишиковуються, аби створити кожну з областей України та окупований Крим. Такий флешмоб в академії відбувся вперше, повідомив ректор Олег Шинкарук. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!